Слава Ісусу Христу! Дорогі наші любі телеглядачі католицького телебачення «Віковічного слова». Програма «Сім'я і церква». Це є можливість, щоб кожен, хто відчуває таку потребу і має, так скажу, і не побоюсь цього сказати, в серці Бога і думає про спасіння інших, про добро інших сімей, має можливість прийти і поділитися своїм життям. Отож, сьогодні такими катехізаторами, скажімо, катехетами, проповідниками, але нашими найдорожчими гостями є в нас, і зараз почуємо хто, тому що не тільки отець Лаврентій говорив, я дуже радий вітати наших прекрасних гостей і запрошуємо, щоб ви сказали ваші імена і прізвища, а потім далі будемо розмовляти. Ну, я Янешин Антон. Антоній, так, святий Антон Падемський, та. Дуже гарно. Антон. Янишина Алла. Алла. Добре. О, в мене сестричка двоюрідна Алла. Mm-hmm. Все, запам'ятали. Святий Антоній – це покровитель городка, так. А Алла – це сестричка. Це Лаврентія двоюрідна. Очевидно, друга, але так, як ви. Добре. Пані Аллочко, пане Антоній, скажіть нам, скільки ви в подружжі, звідки ви, з якої парафії, де проживаєте? Ну, в подружжі ми вже 32 роки. Вже чи допіру? Більше вже, як 32. От, 32 роки. Ми з Обухівської парафії, міста Обухова, парафія Пресвятої Трійці. І? Скільки? Живемо в Тацинках. Живемо в село Тацинки, село біля Обухова, угу. Під Києвом. О. Маємо трьох діточок. О, скажіть їхні імена, якщо можна. Старша дочка у нас Катруся, середній син Люня. І найменший Тимофій. Вже всі дорослі. Маємо ще внуків. Двоє внуків у нас. Найменші. Такі багаті? Так. Найменша внучка Олеська і старший Святославчик. Наша дочка одружена. Дуже гарно. Скажіть, будь ласка, церква для вас – це щось нове, старе, з дитинства, недавнє щось? Взагалі, яке ви відношення маєте до християнського життя? І чи ви пізнали раніше Бога, чи Бог вас в вашому житті? Яке можете дати свідоцтво про життя християнське? Ну, церква в нашому житті, в нашій родині, в нашій сім'ї займає перше місце. От, можна сказати, саме перше місце. От, але ми це все, віру в Бога, пронесли через все своє життя. Я, наприклад, з дитинства. Ми ходили в костьол, в церкву. У нас в нашому селі, в нашому районі не було. Ми їздили в Городківку. Я родом із Томашпільського району Вінницької області. У нас костьол був закритий, там був будинок культури. В сусідньому районі, в Крижопільському, була Городківка, М'ясківка така. М'ясківка, так. От. Там був костьол, там був на той час один ксьонц, це Дажицький, Войцех Дажицький. Марціан Войцех, да. Так. Я думаю, ви його, може, так, так. Ну, знаєте. Думаю, що вся Україна його знає, тому що це. От. А це був священник. На Нову неділю обов'язково і на свята ми були присутні в храмі. Так, кожну неділю ми то не їздили, по-перше, це було далеко і... А так більш-менш в кілометрах, скільки це було від вашого села? Якщо через кілометрів, я навіть не знаю. А так, яке село ваше? Село Яршівка, Томашпільського району. Mm-hmm. Там, якщо через поле їхати чи пішки йти, то кілометрів, мабуть, за 20 може. Mm-hmm. От, приблизно, так, чи 25, я вже не пам'ятаю, але далеченько. І ви з віруючої родини, вас, да, ми батьки? Ми з віруючої родини, але я хочу сказати за себе, що радянська пропаганда своє зробила. Угу. Яке від мене це відвертало, і я, як би сказати, був дуже таким атеїстом в свій час. У нас, наприклад, в костьолі теж визначались різні свята. Наприклад, день народження священника, того Дажицького, угу. Писали вірші, діти вчили, розказували ті вірші. Ось такий після служби там хвилин 15 привітала парафія
священника з днем народження, чи з днем ангела, чи там на Різдво, чи на Новий рік. От, уділяли таку увагу, священник витягував з карму, ну, така, цукерки дітям роздавав. Ну, це нам було приємно, але я, будучи десь у першому класі, в другому, в третьому вже, от, я розказував вірші. І на другий день виводила мене вчителька на серед класу і почали мене позорити. Всі діти сміялися над цим, що оце богомольний, він ксьондзові вірші розказував, він був ходив до костьола, ха-ха-ха, і всі сміялися. І це як мені, як дитині, було дуже неприємно, і це відбивало. Я не хотів це робити, тому що це всі сміялися. Це важко було пережити потім, дальше, скажімо, цей наслідок. Так, далі, чим я ставав старший, тим це більше я сприймав дійсно, що яка це правда, якщо це може неправда. От. І я далі вже, я, коли навчався в Вінниці, там вже був научний атеїст такий предмет, який дійсно, ми вже були, як би сказати, дорослі, вже було нам по 16, по 17 років, ми себе вважали дорослими. От. І вже справді, що так, можна ж по-другому жити. От. І в мене думки вже такої не було, щоб йти до костьола чи бути якимось віруючим, вже дійсно сміялися над цим. От. І це було так. Я не кажу, що я був такий з крилишками все своє життя. І от багато часу я прожив з рожками. Але це дуже цікава річ, пані Антоні, що ви кажете, тому що як важлива є свідомість того, що слово має дуже велику силу. От кажи комусь там баран, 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 і він потім дуц, так? Так, тобто, так, а кажи комусь, що ти гарна, що ти прекрасна, що ти добрий, мудрий, розумний. І ця дитина, ця людина, цей хлопець, дівчина, вони починають щось в житті досягати. Навіть так не беручи під увагу цю релігійну сторону. І я себе так вів, і так вів в сім'ї своїй. У мене батьки дуже віруючі були, вони це принесли, не вважаючи на ці всі посмішки, пропаганду радянську, вони цю віру в Бога пронесли через все своє життя і пронесли її в наших серцях і душах. Вміли передати от цю віру. І ми, да, будучи я, брат, сестра, всі так само через це перейшли. На ці насмішки, про цю радянську пропаганду, про цей атеїзм, ми через нього все пройшли. І я так думаю, що навіть ще, щоб воно збереглося, і воно могло би перемогти уже в нас, в наших душах. Але дякуємо Богу, що цей союз розпався, і воно почалося зовсім по-другому. От. Потім я в армії був, прийшов з армії, вже пройшов час. От. Ну, прийшов час одружуватись. Треба вінчатись. Вінчалися ми на Святошино. Отець Крапан нас вінчав. Так, Ян Крапан. Ян Крапан, так. Ну, знаний священник. Катехезу треба було пройти. Розпочинав в Києві. Так, да, катехезу треба було пройти. Ми були вчителями, і нам не вольно це було робити. Так, в неділю торжественно брати шлюб. Ми брали в п'ятницю тихесенько, щоб ніхто це не бачив. Це ви вчителі чи батьки? Ми. От. Так якби я знав на початку, то я би вам сказав, щоб це ви провадили це все, а я буду відповідати. І ми вчителі музики. І будучи вчителем, я був свого товариша свідком на весіллі. І пішли ми до костьола. Ну, а він так, як би сказати, вони пішли торжественно, неділю служба, це було в Гупнясківці там, Городківка зараз. От, і вони ж з музиками, духовий оркестр грав на весіллі, до костьола з духовим оркестром. От, ну, а я ж свідок. І після того вони взяли шлюб на другий день чи через кілька днів, попала фотографія моя в райкомпартії. І в мене чуть не відібрали диплом. Як це так, учитель пішов до костьола, будучи. От такі доброжелателі були, я не знаю, може там то КГБ працювало, а може і із наших когось. Ну як? Хто ж, як кажуть, по-нашому, здав, значить, заложив. Так. От. Таке було. От. І коли ми вінчалися, треба було катехезу зробити. Пішли ми там, ойце Крапан сказав, там одна жінка була, ну якась катехетка, хто там, я не знаю.
От. Ну, я знав все. От. Хоч я і не молився, якби так сказати, вже, бо будучи атеїстом, але я це все знав. Вона мене перевірила, вона так трошки. Я дружина менше навіть знала від вас. Так. Ну, вона нічого не знала. От. І ми підготувалися. За короткий термін сказав отець, якщо підготуйся, я вас так не повінчаю, треба ж. Ну, а ми сіли вдома і як? А ну давай, то-то-то-то-то-то. Вчили. І навчилися. Ну, так. Здали екзамен на той час, який був. Так. Ми повінчались і так же і жили разом. Народилась дочка. Костьол, як би сказати, на ту святошину їздили так собі. Як був час. А якщо мама проконтролює, приїде, то може ми поїдемо, а може і ні. Не. Уже так свідомо ми почали їздити, я їздив. Це вже коли був, відкрили Святого Олександра, вже почали там ремонт робити, отаке, що в неділю вже ближче можна. І потім вже наша дочка Катя, старша була, і вона вже до першого причастя, треба було нам кожну неділю до сестри Люцини їздити з нею на катехези. От. І оце я вже почав кожну неділю їздити з дитиною. Мусів. Одночасно ваша підготовка. Так, да, і була моя підготовка. От. Ну і так, а саме вже більше, коли у нас в Обухові організувалася парафія. От. Вже почали ми ходити кожну неділю. Я не хотів ходити, але мусів. Ішла вона, вже мене тягнула. От, і вона нічого не знала, дружина, як вона вас тягнула. Так, і вона брала у ящику Ямаха. У нас була Ямаха, ми ж, якби так, заробіток був такий, грати на весіллі, це музикантів, це воно, я думаю, у кожного воно таке було. Кожного і вона бере ту Ямаху, несе, а я ззаді йду. З психами, з нервами, я не хочу йти, вона мене як барана туди тягне. Пастух? Так. Да. І отак тягнула і затягнула на сьогоднішній день. Це вже у моїй душі, що я туди хочу ходити, і я відчуваю, що мені треба туди йти. От. І дуже мені запам'яталося слова моєї бабці. Кажу, бабка, що ви молитесь, Бога нема, ну що? І це вже я у віці був такому, вже десь після армії вже женитися мав. Уже мені було років 25, так, мабуть. Так, вже вчений після війни. Я вже так, вчитель, так. Бабку буду вчити. Кажу, Бога нема, на що ви молитесь? Вона, що мені сказала? Добре, синок, якщо нема Бога. А як є? І що от я завжди сказати? Так собі кажу і другим кажу, що добре, якщо його нема. А ти віриш в те, що Бога нема. Добре, якщо нема. Умер собі, то й нема, та й добре, що нема. А як є? О. А це цікаво, знаєте, я колись розмовляв з такими, очевидно, це не роблю антиреклами якоїсь спеціальної, але розмовляв з чоловіком, який взагалі відійшов від своєї слабості алкоголю. Так? Він каже, пив по-синьому, як сам розказував, навіть коли в зимі в калабаню впав, в якусь там калужу, то його аж сокирами відбивали коло голови, тому що був замерз на смерть. І каже, його спасла одна ситуація. Я його питаю, може в костьолі, може проповідь, може якась монахиня щось сказала. Ні. Каже, сидимо ми з хлопцями, п'ємо. І каже, Пасха, мочимо Пасху, так каже. Ну і що робити? Давай, кожен говорить тост. І каже, останній тост. Я вже, каже, чуть на п'яну голову, бо вже всі сказали. І каже, один дядько встає, наш, скажімо, чоловік, наш колега. І каже, хлопці, хочу вам сказати найгіршу річ, яка є на світі. Трагічно. І каже, ми так трошки протверезуємося. А він каже, Христос воскресе. О, так давай вип'ємо. А він каже, ні, це дуже погано. Каже, бо якби він не воскрес, ми б тут пили скілохтіли. Але я вам хочу сказати, що це дуже погано, що він воскрес, тому що нам всім капут. І він каже, і я тоді, як тримав цей стакан, вилив, каже, до сьогоднішнього дня. Каже, а якщо воскрес? Знаєте? І це дуже важливо. Це дуже важливо. Я хочу вас чуть-чуть перервати, і ви сказали, власне, тепер власне, цю фразу, що а як Бог є, і ще сказали, що а дружина нічого не знала. Скажіть нам секрет, з якої ви Камчатки, що ви нічого не знали? Хто ви, звідки? Ви знаєте, як євреї знайомляться? Я вашу маму і тата знаю, ви то хто?
Так що розкажіть, чого ви нічого не знали? А зараз щось знаєте? Ну так, трошки знаю вже зараз, хоча всього теж ні. Я з батьками, ми переїжджали з місця на місце, але в останнє місце ми жили в Обухові з батьками. А початок де був? Справа в тому, що ми, сестричка у мене ще, Оксанка, вчились непогано в школі, займалися спортом, музичну школу бігали. І батьки вже намагались нас в місті. От він жив в селі, мій чоловік, я, а ми жили в місті. І в той час було в школах пропаганда теж була дуже сильна. І навіть твори казали, пишіть, щоб хто вірить в Бога, ну руки підніміть, і ми боялись. І тому батьки мої нас виховували так в атеїзмі, в матеріалізмі, що Бога нема. Але у мене були віруючі бабусі дві, і татова, і мама. І вони обі католички, коли на літо нас батьки з міста відправляли до бабусь, то бабусі завжди нас вчили і навчили. Ми дві молитви знали польською мовою. Отче наш, турість єсть небі свінці, ми вчились. І здоровась Марія, ласки пелна. Оці дві молитви ми з Оксаною знали. Оксана моя сестричка. І коли батько приїжджав з мамою, то вони були незадоволені, що бабуся нас цього учить, тому що ми можемо в школі про це розказати. А діти завжди хваляться, так. Я щось навчилася. Ні, ви так кажете, що на польській мові, то я колись теж їду автомобілем і підбираю одного чоловіка. Очевидно, потім оказалося, що він трошки під випивку. І каже, о, ксьонц, а я теж вмію молитися. А я кажу, багато? Ну, звісно, і отче наш, і хтось є в небі, і свінці ми твої. І мені загинає пальці. Знаєш, яка, о, то ти взагалі професор. Так що ви теж знали дві молитви. Дві молитви нас бабусі навчили. І коли батько до своєї мами, до моєї бабусі Мар'яни, там строго, навіщо ви учите, то бабуся завжди казала, ну, каже, от буде вночі твоя дитина йти, перелякається чогось. Ну, тіні, ну, ночі. То вона навіть не зможе перехреститись. А я її навчила на перехреститься і помолиться. І тоді... Практично. Так. Ну, батько вже, але не дуже нам дозволяли. Але коли Пасха була, то Пасху нам пекли. Коли ще там щось, то батьки. Тобто це було, воно як ніби натяк на релігію. Але самої релігії в нашій сім'ї не було. І тому ми не знали ні катехизи, ні заповіді, ні Біблії, нічого не знали. І ми так росли, коли я поступила в Богославі, вчилась на Муспеді, то там у нас теж був атеїзм. І коли у нас був цей атеїзм, вчитель Віктор... Не згадаю вже. Трубачкович. Так. Він сказав так. Ви не думайте, що ті, хто йдуть в монахи і в священники, що вони там тупі, древні, нерозумні, тому що ми всі кажемо, що віруючі люди тупі, тому що вони не надумують щось собі, придумують, вони не матеріалісти. Насправді вони дуже розумні люди. А ви знаєте, що вони наш атеїзм знають краще за нас усіх отут? І ви знаєте, що вони, крім того, вони ще знають багато мов, вони психологію людини добре знають. І він мене так трохи зацікавив тоді. І потім інший вчитель по вокалу, царство небесне, Володимир Григорович, він тоді казав, ти знаєш, прочитай книжку, дуже-дуже цікаву, і там була теж цікава, забавна Біблія, забавна Євангелія, Лео Таксіль. І там Біблія повністю, от так, як вона є написана, тільки з гумором. І я, коли перший раз ту атеїстичну книжку Біблію читала, я того гумора не побачила. Мене більше зацікавило Боже. І я так тяглась до Божого. Мені дуже це подобалось. І коли наші вчителі починали говорити, ось буде погана погода чи ще щось, я сама до Бога так тихенько молилась, Боже, дай гарну погоду. Я ж не знала точно, як треба. І була гарна погода, і я дякувала Богу. Або перед екзаменом, або там ще якось. Ну такі
дрібненькі. Але звідки це збрали, що таке прагнення взивати Бога? Воно, знаєте, що? Заселили бабусі. От я дуже вдячна безмежно моїм бабусям. Потім продовжили ті ж самі вчителі. Атеїзм, але там в тому атеїзмі було Боже, і в мені лишалось Боже. Атеїстичне відходило. І потім, коли я познайомилась з моїм чоловіком, я побачила, скільки у нього віруючі батьки. Насправді. Ну, такі віруючі дуже-дуже. І коли я говорила з свекрухою, вона до мене підійшла і каже: «Алла, я дуже хочу, щоб ви вінчались. От щоб не просто розписались, як зараз модно, а щоб ви увінчались». І я кажу з радістю: «Я хочу теж». Але вона каже: «Він не захоче, мабуть. Тому що, ну, але ви давай будемо його, давай ми знаєте, його будемо уговорювати, умовляти все ж таки, щоб він згодився». І я так питаю, а він: «Ну так, будемо вінчатись, бо батьки хочуть, і так, будемо, звичайно, будемо». І от коли ми мали одружуватись, то мені моя свекруха, мама мого чоловіка, сказала такі слова. Я на все життя їх запам'ятала. «Доню, якщо ти не звариш їсти, і мій син буде голодний, мені все одно. Доню, і якщо я приїду або узнаю, хтось мені скаже, або ще, що в твоїй хаті буде повний бардак, мені все одно. Єдине, про що я тебе дуже-дуже прошу, донечко, бери його за руку і тягни до Бога. Тягни його до церкви. Як можеш тягни, це моє найбільше бажання». І я запам'ятала ті слова на все життя. Треба, щоб запам'ятали ті слова, хто нас дивиться і чує. Це дуже важливо. Я хочу сказати, що потім одружився його брат середній. Потім одружилась, вийшла заміж його менша сестричка. І от його батьки, і до невісток, у нас дві невістки, і до зятя, завжди ставились з добром, з дуже великим добром. Я звертаюсь до всіх, свекрух і тещ. Тесть, якщо одружуються ваші діти, ніколи не думайте, що ваша дитина йде з дому. А завжди знайте, що до вас приходить ще одна дитина. Золоті слова. І цих ваших дітей любіть, як рідних. От у нас в сім'ї то дуже добре, мене дуже любить свекор, мене дуже любить свекруха. І своїх невісток, своїх зятів. І от я його тягла, намагалась тягнути в церкву, тому що мені хотілося того. Я того була голодна, і я того хотіла більше пізнати. Мене тоді тягло. І тому я старалася, щоб він теж ходив. Ну і так поступово-поступово почав він ходити. І батьки наші дуже задоволені. Задоволені, що ми ходимо до костьола, що ми ходимо до церкви. Ми приїжджаємо і... Якщо в нас якась біда, якщо ще щось, то ми завжди просимо батьків, щоб вони помолились. Мої батьки теж навернулись дуже. Дуже навернулись, тому що спочатку в Київ теж їздили, коли вже розпався Радянський Союз, коли вже можна було і потрошку теж тягли батька, маму. Жінок легше притягти до Бога, до чоловіків важче. Але що дуже цікаво, що вже як чоловік прийшов, то він вже міцно. Стабільно. Стабільно. І я дуже безмежно вдячна моєму чоловікові, тому що я бачу інші сім'ї в костелі в нас. Дуже віруюча жінка. Ходить без кінця на кожну службу, молиться. Ну, так як я, так як і другі жінки. А її діти не йдуть. А чому не йдуть? Бо чоловік не йде. А чоловік – голова, чоловік – фундамент сім'ї. Чоловік, він головний, на нього діти дивляться і за ним йдуть. У мене, тим більше, у нас два хлопці і донечка. І от ми завжди з дитинства йшли в касі. У нас навіть ніколи не було в сім'ї, що я не піду, так, як ти не підеш? У нас навіть такого питання ніколи не було. Ти можеш їсти не зварити. Тато йде, мама йде, ми що, ми не підемо? Ми завжди йдемо. І діти наші виховані. З самого дитинства вони завжди у нас і в табори, і в костьольні, і в зустрічі молоді, і паломництва. І завжди вони живуть, і вони знають, що це їх другий дім, можна сказати, може перший дім у Бога. А як відносяться знайомі, друзі, родина? Бо
Все ж таки ви тільки що сказали, що зразу, це була різниця зразу, в житті. Зразу, коли от у нас організувалася парафія у Обухові, от, сміялися над нами. Угу. О, так. Це ми ж християни, а вони католики. Угу. Да. Ми то християни, а це католики, ну так казали. Сміялися. Ну зараз привикли, ми на це не звертали увагу. Угу. В неділю от йдемо, сусід, о, оце Алочка з Антоном вже йдуть у церкву. Да, добрий день, ми йдемо в церкву. І все це для нас. Ну, вони, може, і сміялись над нами, але... Але бачили, що це вам в престиж. Ми собі пішли, да і все. А зараз це... І зараз багато сусідів наших теж ходять в церкву. Православну. Угу. От. Хтось, може, кудись в другу ходить, якісь там протестантські. Ну, ми не питаємо нікого. Хочеш, куди хочеш, туди ходи. От. А зараз моє хтось в нас міхає, та мабуть, що вже не сміюся над нами, тому що це вже, по-перше, привикли. Так. Хто хоче ходити, у нас в селі дві церкви побудували. Одну московського патріархата, другу київського. Хочеш туди ходити, йди туди. Багато людей туди ходять, багато туди. І ми, у нас немає, щоб ми комусь казали, о, ти там такий та не сякий, ходиш в московський патріархат. Ходи, і нам ніхто не каже зовсім. У нас мирно, мирне село, ми мирно добре живемо. І зразу сміялись коли? Коли в нас третя дитина народилася. Сміялись над нами дуже. Але що наказали їм? Тому що сьогодні є, можна сказати, навіть боротьба за те, щоб захистити. Один раз на роботі. Один раз на роботі. Це було вже років, напевно, з 7, бо вже моєму Тимофію меншому 21 рік, а то він, по-моєму, ще в школу ходив. Ще, от. І, опять же, у нас було Івана Купала в селі, а це від нашого там заводу через дорогу. І нас попросили, щоб ми столи туди винесли, щоб люди могли сісти літні там. Там такі палатки, хтось, може, хотів пива випити, щоб було де, на чим. Ми пішли за тими столами і зайшов розговор опять за цих дітей, що... От, і теж ж там один, о, в тебе троє дітей, кажу, да. А пам'ятаєш, як ти як сміялися наді мною? І ти, кажу, наді мною сміявся. Молодець. От. А він, ге-ге-ге, ну да, сміялись. За що я буду жити? От. У мене вже двоє дітей є, біднота, і всі так жили, як я. Там так, ніхто це краще не жив чи гірше. Всі так, як я жив. От. Але, кажу, ти купив машину, а в мене народився син. Ти машину вже побив? Нема. А в мене є син. Кому краще? Він, да, я поняв. О, тепер кажу, давай зробимо. Весно. Кому краще? У мене є син. А ти радий був, купив машину, а сміявся наді мною. О, в тебе машина є, а ти сина, дитина в тебе. От як ти будеш далі жити? А я прожив. Ти машину побив, викинув вже, а в мене є син. Так що... За дітей треба боротися. Мені це краще. І дітей треба народжувати, і треба дякувати Богові за кожну дитину. Ми не уявляємо собі життя без нашої третьої дитини. Справа в тому, що в радянські часи було таке правило. Одна дитина, ой, дуже добре. Або, ну, дві дитини. Все. Якщо десь вагітні жінки завжди робили аборти. Одного разу на своїй роботі я була на найпершій. І ми з жінками так по-жіночому говорили. І одна каже, я зробила 5 абортів. Старша каже, я 10. А я 3, а я 4. Ви уявляєте собі, велика Україна на тому світі? Угу. Яка багаточисельна Україна на тому світі? А ще взяти під увагу, що це могли бути депутати, священики, директора шкіл, лікарі. Така була пропаганда. В радянські часи казали, що це не дитина, це ембріон, це нічого страшного. Жінка повинна сама обирати. Чи народжувати, чи ні, і так далі. Це найгірше, це найгірше. Але зараз я дуже безмежно вдячна навіть тим сучасним фільмам, кінофільмам, серіалам, де показують, дівчинка десь там завагітніла, біжить і каже, але ж я свою дитину не вб'ю. Тобто зараз вже зрозуміло, люди зрозуміли наші, що це є дитина. І вже пропагується це на кожному кроці, і це дуже добре. Днями я дивилась, що якісь там забастовки за кордоном в Європі, десь там в Америці, в якому штаті заборонені
аборти, а жінки бастують і кричать, ми хочемо самі обирати, чи жити, чи нам робити аборти, чи ні. Але це дуже погано. Тільки що цікава річ, ну як цікава, не знаю, як правильно виразитись, але реальна річ в цьому, що за абортами голосують ті, котрі встигли народитись, не ті, котрих викинули. Це, можна сказати, що це неможливе, але так, спитай так. Цих абортованих дітей, чи вони піднесуть руку за аборт, так? Чому, наприклад, скажімо, до когось, так? Зараз так, абстрактно, але правильно. Чому ти сьогодні підносиш руку за аборт, якщо тобі цього аборту не зробили? Так, так, якщо ти дай сам. Дай можливість другу народитись. Так, так. А по-друге, так, як ви сказали за сина, пан Антоні, це дуже важливо. Я часто це говорю, що вже не зважаючи на Бога, церкву, релігію, християнство, а взагалі, слухай, не хочеш ти в дом престарілих? Так народжуй дітей, хай тебе потім доглядають. Тому що потім колисками міняєтесь. Раз дитина в колисці, а за пару років ти в колиску, а воно ходить біля тебе. Тобто або купляй білет в дом престарілих, або виховуй дітей. Ну, одно з двох, так? Ну, будьмо так. Логічними, як би на це сказати. А діти у нас дуже цікаві, дуже різні. Катруся у нас відмінниця, і на медальшки школу закінчила, і вона така дуже... Як дівчинка. А хлопці так, як хлопці. О, і дуже нам цікаво було виховувати наших діток. І в музичну школу вони бігали, і нам кожен день якесь щось цікаве розповідали. І дуже-дуже ми ними тішились. Найкращі у нас сімейні свята були. Наприклад, батьки мого чоловіка навчили нас дуже гарно Різдво святкувати. Ми, чоловік заносить сіно під стіл. Тут у нас Біблія. Як навчили? Я пам'ятав, як у нас було. Так. Вони мене не вчили, що дивися, будеш Антоній так робити. Отак, так. Отак, отак. Запам'ятав, як у нас було Різдво. А Різдво було настояще. Різдво таке, як я його правдиве, запам'ятав. Таке, як має бути. Приходив отець Сергій наш з Обуха, Панченко. Угу. Пан Антон, хоча з телебачення не з вашого, а десь якийсь канал, чи один плюс один, чи якийсь там. Ну, так, хоча дуже сфотографувати. Як ви святуєте святий вечір. Кажу, отче, якщо їм треба, якщо вони хочуть зняти просто, то хай приїдуть сьогодні, або не 25-го, а там якогось числа, і знімуть. А якщо вони хочуть нам сфотографувати наш святий вечір, то я не хочу. Тому що у нас святий вечір, а не шоу. Угу. Давайте ми відсвяткуємо святий вечір, а вони завтра хай приїдуть, ми ще раз кутю поїмо. Так. От. Але дуже це файно. Не буде. Я не хочу зробити з святого вечора шоу. От. Я відмовляюсь. А якщо так треба для картинки, то ми давайте якийсь другий день. Ні, вони хочуть тільки так. Ну, якщо так хочуть, то хай їдуть. Хай в липні. Нанімають, а отець Артур артист. Каже, хай наймають собі акторів, хай їм роблять. От так. Ну, це дуже правильно. А сім'я у нас дружна, весела, чоловік атеїст у мене. До нас багато прийшов, я ще хочу сказати, не за віру, а за атеїст. Чого? Мені так кажеться, що із-за відсутності священників не було. Наш отець Дажицький не міг обійти кожну людину, кожну дитину взяти за руку. От. І не міг він тільки на службі, на проповіді, все, в нього не було так, часу. Тисячі людей. Пів Вінницької області було, там в Мурафі був Антоній Хоміцький. Хоміцький був, тут Дажицький, ще Броніслав був Бару. Бернацький, так. Бернацький. Більше я не пам'ятаю священників, такі, які на Вінницькій області. Ну там далі, ну Вінницький ні, там вже в Хмельницькій це. Ні, я кажу, вже, за нашу скажем, на Гречанах, там да, Городку, Гречани були, Городок, Городкуда. Так, Даражня, наприклад. І більше все. А зараз, от чого мені так, я навернувся по-настояще, приїхали священники, ми стали з ними спілкуватись, почали за кавою, не тільки на службі, а так, якісь збірки, там спочатку приїжджали до нас облати Станіслав Дудик, він раз робив такі реколекції, я не знав, що таке слово реколекції, що це воно таке, а зараз самі і для чого бачите? Воно потрібне. От. Ми збирались, просто собі розмовляли, не на якусь тему, а просто. Між нами був священник. От. І ми дивились на нього, на цього священника, що дійсно молодий хлопець. Що я хочу сказати для своїх дітей, чого вони там біжать? Тому що є молоді священники.
так як ви, так от наш Сергій Панченко, отакі хлопці, як Вадим Дорош. Вони молоді, і вони зараз, от Богдан Савіцький, він у нас з постулянта, його хлопці дуже добре знають. От. І так як саме Антон Литвин, як його, Литвин фамілія? Ну, наш священник зараз, він гнівані. Вони як бачать його, вони біжать. Отець Олександр був, оце, зараз він тут, Зелінський. От, проводив ці зустрічі з молоддю, мої хлопці. І зараз вони тільки чекають цієї неділі, 16.30. Кажу, чого тут? Ну чого тобі? Ні разу такого не було, що хлопці, ну ми ж треба, щоб ви вдома були. Хтось там приїхав, ми на зустріч з молоддю, що би не було. Завжди. Отець вони Артур туди рвуться, зараз. Вони туди рвуться, да. Хочуть, тому що там їм цікаво. І я радий, що вони туди йдуть, а не йдуть у бар. Я і ви їх не мусите шукати не в Вінницькій області, а в кафе, по барах, щоб вони там, вони так алкоголь не вживають, курити не курять. От, дочка моя сказала колись, як перша зустріч з Антоном, своїм чоловіком, коли вони познайомились, сказали, він їй задав питання, Катя, ти куриш чи ні? Ні. А що ти питаєш? Ну так, обично дівчата курять. Ні, мені тато колись сказав, закуриш, голову відрубаю. І я, каже, так запам'ятала це. І я знала, що дійсно, якщо я закуру, то тато відрубає голову. І це мені було зразу... Як євреї, вкрав, руки нема. Не тягнуло, так. Да. І я їм кажу, хлопці, не куріть і не пийте. Ну хочеш випити, випий там бокал пива, випий чарочку, якщо хочеш. Ну тільки не куріть, тому що це дуже погано. От батько курить, і колись як почав, і до сих пір. Не треба. Ну, дякувати Богу, вони не курять. І вони на ті збірки, паломництво, кудись їм, вони аж горять. І це завдяки священникам. От. Тоді не було. Якби мене, отак, коли я був пацаном, щоб це такі зустрічі були, от, зустріч з молоддю, якісь реколекції, якісь паломництва, там, може було б цікаво. І один вчитель мені розказує, що це неправда, а священник розказує зовсім по-другому. Тепер є контраст. Завжди, та, можна з чимось порівняти. Тоді ж не було. Ну, бабка моя стара, як той поп в фільмі «Королева бензоколонки». Як вона каже, поп отстали, і то нам замечання ділять. От. Вони вважали, що це ж так нам казали. Ну, що він там, ну, піп там, чи ксьонз. То батюшка так, а ксьонз, то взагалі встигло було сказати, що це... Я до ксьонза ходжу, якось так воно було сказано. От. А зараз зовсім по-другому. Ми за це дякуємо Богу, що нашу молодь зараз є кому провадити. І то не вистачає. Мало. Мало священників. Да, і кожна парафія молиться, що за нові покликання. Нема сестер, нема братів. За священників то... Ну що, один священник... Добре, у нас... В Обухові четверо, там монастир. Ну, та, а візьми село. Куркулі. Село, так. Ми Куркулі. Та? Ми дякуємо за це Богу. А другий все один священник, і теж він не встигає. Він не встигає робити ті реколекції, але ж він є зараз, можна сказати, в кожному селі, в кожному сама районі. Сама присутність, скільки дає. Присутність так, є. Вже, якщо хочеш, ти можеш до когось звернутися, маєш уже куди. А ми не мали. Так. Тепер цінуєте це і можете другим розказати це. Це дуже важливо. Так, да, що треба цінувати це. Те, що є. І тепер молимось, щоб дочка наша вийшла заміж за Антона, і ми дуже-дуже дякуємо Богові за нашого зятя, за те, що вони ходять до костьола, до церкви. Це дуже великий дар Божий, дякуємо. Тепер молимося за хлопців. Так. За їх покликання. Вже, або... Якщо Бог покличе, я буду тільки радий. Скажіть взагалі про покликання, бо подружжя – це теж покликання. Це не можна сказати, що таки має бути ксьонзом чи монашкою, так? Ну, сестра монахиня або священик. Але от як дітям розповісти про суть покликання, про те, що вони мають вибрати, ну ми кажемо долю, але це не доля, це не є щось приречене, це є вибір, це є щастя, це довіра Бога, так? Тому навіть як ви зустрілися і одружилися, це не доля, це просто велика довіра Бога до вас, що він взяв Алочку і подарував вам. Або взяв Антонія і пані Алі дав, каже, все, пожалуйста, спробуй його тільки не довести до неба, то голову відрубаю. Розумієте, це довіра. От як ви дітям говорите про це, що прийде такий момент,
не потрібно вирішити. І ми, як батьки, хочемо, щоб це по-божому вирішили. От як ви можете порадити людям, які нас чують, бачать і взагалі самі поділитися? Ну, я не знаю. Ми конкретних таких розмов не ведемо. Ми просто живемо так. І це як ти почув. Я не розказую, що сину рано встали, двом синам, бо вже, наприклад, дочка заміжня, вона вже своє якби вибрала. Угу. От. Я їм не кажу так, щоб ти був ксьонзом. Одному, другому, там, священником, чи в православну церкву підеш, батюшкою, там трошки, може, краще, легше. Ми про це не ведемо, чи будеш женитися. Ми як пливемо корабликом по своїй річці. От. І дивимося. Час від часу можна так в порядку сміха сказати, хлопці, от дивись, який без тебе ксьонз був гарний. Ну, посміялись. Але вже вони знають, що тато не проти. Це вже не дуже проти, важливо. Не проти, так. Я пам'ятаю, як отець Андрій, зараз він в Туркменістані. Угу. Він розказував про себе чи про якогось, мабуть, про себе був Андрій. І каже, коли я був таким же хлопчиною, вже міг вирішувати, що робити. Чи йти після закінчення школи, чи йти до консерваторії вчитися, як ви кажете, угу. Чи на священника, чи ще кудись. І так само він, мабуть, вирішував, а каже, прийшов до мене тато і каже, Андрію, а може ти був би священником? І отак татові слова запали йому в душу, і він подумав, що може справді, так до сих пор він священник. От. Я своїм теж, не я, ми кажемо, що дивіться, хлопці, а може так ваша дорога би була? О, може, ви були б священники. Ну, я бачу, що вони так. Поки що нема такого попереду. Бажання такого це треба нема, відомо але, теж але Богу лишити цю справу. Так, так, ми знаємо такі історії, які мама дуже заставляла, і все одно він священником не став. Угу. І це вибір дуже серйозний. Заставити дитину, можна йому перекреслити все ціле його життя. От. Це не значить, що він буде добрим священником, щасливим. І коло нього хтось буде добре. І коло нього, так. Да. Або заставити його женитися, теж не можна. Він повинен вибрати, це вже люди дорослі. От. Дитину, так, да, можна заставляти щось робити. І треба заставляти. Ну, це, да, це виховання. О, це так, виховання. Так. От, тому що мій колись малий теж сказав, що тату, я маю права. А кажу, знаєш, синок, а я маю обов'язки. Ти маєш право, а я маю обов'язок виховати тебе. Угу. Належним чином. І то, що я звичні різку вирвав, то я і для чогось вирвав. І щоб ти знав, що я раз сказав, а другий раз я вже не буду повторювати. Ну, так. От, і все, ми я так привикли. Я ж не купіровка, я ж раз да, оригінал. Я один раз сказав, понадувались, хочуть робити чи не хочуть, але беруть, роблять. От, і все. Так воно мусить бути. І тут хай вибирають. Якщо священником, значить треба бути настоящим священником. Хочете бути священником, то будьте, але тільки таким, як треба. О. Я дивився, як один священник розказував православний, про вінчання. Угу. От. Як це каже так, що священник повінчав 100 пар, а 85 розвелися. Я тут священник, я преступник, це не про своїх розказу. Ну, да. Як це так? Правильно. Їх готувати треба. Ага. Прийшли, заплатили по 500 гривень, о, ви нас повінчаєте. Ну, добре, прийшли, повінчали. Як це так? Прийшла пара вінчації, ти взяв їх, зразу повінчав. О, ну, це я так, приклад. Ні, ну так, але це є виховання, о, це сім'я. Бути, це так. І якщо священником, то треба бути настоящим священником. Хочеш піти братом-монахом, ти повинен бути настоящим братом-монахом. О, так, як треба. Uh-huh. А хочеш йти автослюсером, механіком, будь ну, настоящим механіком. Так, о, одружитися то так само. І якщо одружуватись, то вже один раз і на все життя, щоб не було так, як зараз. Модно слова, хоча це неправильний вислів, гражданський брак. Да? Громадянський брак. Ніколи немає. Бо брак – це не гражданство, а гражданство – це не брак. Вислів взагалі неправильний. Не знаю, день на ніч або нічний день – це нема такого. Ще так. Якось для хлопців воно в житті, от я як жінка думаю про це,
знаєте, є така промовка, на козакові немає знаку. На козаку нема знаку. А жінка, їй потім все життя жити, а можливо з дитиною жити, якщо там розбіглись. І той знак буде бігати ззаді. Так. Гражданський так, брак, він не обов'язовує ні перед чим. Що таке гражданський брак? Ну, пожили собі. І в нас... Це злодія. Покрали в Бога людей і в других людей, які би були щасливі і з ним. Тому ми виховуємо дітей. Не понравилось. Особливо, що вона правильно каже. Хлопця перед дівчиною нічого не обов'язує. Ну, пожили. Зразу була гарна, красива, ну, як кохання. Кохання – це... Дівчина з хлопцем, це любляться, а вже сім'я – це зовсім друге діло, то вже кохання не те і не таке, як між хлопцем і дівчиною. От. І коли люди вінчаються, створюється сім'я. Ну, обов'язково, там, в паспорті це по-світському так треба. Ну, так, бо живемо в світі, це потрібно. Це вже сім'я. От, за документами, а вінчання, хоча теж зараз священники видають свідоцтво про вінчання. Так, а якщо гражданський брак, це пожили років 5, вже розбіглися, вже не живуть. І багато у нас, і сусіди так роблять. Тому сім'ю треба будувати на Бога. Ми хлопців виховуємо, от і доньку виховували вже як заміж, то заміж, вже вінчатись, то це на все життя твій вибір і все. Щоб такого, не дай Боже, не було. Так. Я маю таку пропозицію. Дуже гарно розказуєте про сім'ю. Давайте ми за вашу сім'ю, за діточок, за внуків, за те, щоб по-божому діти оприділялися в житті і ваші, і тих людей в церкві, які теж нас зараз дивляться, бачать, чують, щоб ми коротенько помолились і скажіть інтенцію, за що би ви хотіли і в який спосіб ви хочете цю інтенцію сказати, цей намір. Щоб ця коротенька молитва була так з серця. От, ну, по я черзі. Особисто хочу помолитися за тих, якщо вже ми про це так. почали говорити, за тих дітей, які живуть гражданським браком, особливо яких ми знаємо, які знають нас, от, щоб вони свої стосунки звершили по-божому. По-божому, так. Да. Щоб вони повінчали, щоб вони розписались. І щоб не грішили, тому що це великий гріх. Хоча би сказати, ну ми ж, а що ми такого робимо? Нічого, ми ж любимося, ми ж не зраджуємо де одно, у нас кохання. От, а так не треба. Щоб я цю інтенцію хочу помолитися за це, щоб дуже багато таких пар у нас є, щоб так не робили ні наші діти, ні знайомі. От. А хто вже так робить, щоб вони навернулися і це діло виправили? І щоб такого не було. Щоб в Україні заборонили аборти. Я хочу, щоб кожна дитина народжувалась, щоб кожна мати знала, що дитиночка вже є, що це ніякий не ембріон. Ну, за наших хлопців, щоб вони знайшли гарних собі дружин або покликання священників, як Бог покерує. Аби щоб з Богом і до кінця. То давайте тоді через Матінку Божу це занесемо самому Господу нашу молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хочу сказати, що зараз скажете коронне слово, ще раз назвете свої імена. І дуже коротеньке якесь таке, ну, але з серця, побажання для наших телеглядачів. На завершення їх поблагословимо. І вам будемо вдячні. Вже зараз дякуємо за цю гарну катехезу, реколекцію, як ви казали. Не знав колись цього слова, тепер ці реколекції ви провели. Так що по якомусь одному реченні для людей заохочення, як це жити з Богом. Ну, мене звуть Антон Янишин з міста Обухова. Я хочу сказати, що не треба цього боятися. Багато людей боїться. Бояться стида, що хтось буде над цим насміхатися. Я впевнений, що більше цього. Це не модно, це що там такого. Я Бога в серці маю.
Май Бога в серці, але попробуй піти. Чи в церкву, чи в костьол. У нас, наприклад, я так думаю, в костьолі 50% можна навіть сказати, так, половина православних людей. Або дружина православна, або навіть пара православна, чоловік з жінкою приходять. Ми таких знаємо. От. І нічого страшного в цьому немає. Вони приходять. Щоб не боялися, да, здавати свідоцтво своїм життям. Заходьте, приходьте, і буде дуже цікаво. Може сподобається. Не сподобається, там не прив'язує нікого. Що ти завтра повинен знову прийти. Не прийдеш. Хай от кожна людина, яка може побачити. Не католики, не по цьому, а може випадково хтось побачить нашу передачу. От просто хай зайдуть в будь-який храм. Щоб все буде своє добре. Життя з'єднати з Богом. Мамуня, так. Від вас останнє слово. Я хочу сказати так, що я прошу всі сім'ї, молоді сім'ї, які тільки одружилися, особливо прошу чоловіків. Якщо ви будете йти до церкви, на вас буде ця церква побудована, сім'я вся. Коли одружується чоловік з жінкою, там є дуже-дуже багато перепон в сімейному житті. Чого пари розводяться? Або ревність, тому що молоді гарні. Або біднота, о, хтось багатше, ми бідніше живемо. Або діти, ой, дуже важко, я боюсь відповідальності. Або ті ж самі уборки, ті ж самі готовки, будні дні. Це важко, а сім'я – це праця. Але якщо чоловік буде вести свою сім'ю до церкви, то на сповіді і жінка, і чоловік отримують належні поради для збереження сім'ї. А діти, якщо будуть виховуватись в церкві, будуть і в ті таборі, і в ті зустрічі молоді, і в ті паломництва ходити, вони теж будуть ще краще вписуватися в сім'ю, і легше буде, краще буде. Які б перепони не були, тоді з Богом можна здолати все. Дуже гарно дякуємо вам, пане Антонію, пані Аллочко, дякуємо вам сердечно. Це була програма, передача католицького телебачення «Сім'я і церква». Дякуємо дуже сердечно католицькому телебаченню, працівникам, служителям, всім помічникам, священникам, монахиням, які проводять це телебачення. І нехай добрий Господь Бог, так як ви вже сказали людям пораду, береже вас, а в ваших серцях самого себе. І нехай через покровительство Матінки Божої Господь вас щедро благословляє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Дякую дуже сердечно. Слава Ісусу Христу. Навіки слава.